Під Бахмутівкою на Луганщині досі неспокійно. Ввечері терористам таки вдалося знищити один із тамтешніх українських блокпостів. Наші хлопці нещадно відбивалися, але не вистачило набоїв. В результаті один загиблий, ще двоє поранені. Обстрілювати українські позиції бойовики не припиняли усю минулу добу. Бандити гатили по Донецькому аеропорту. Двічі за минулу добу бойовики намагалися штурмувати Литовище, але українські десантники знову та знову відбивали атаки. Атакували терористи в районі Дебальцевого та Нікішиного, обстрілювали із Щастя. Терористи намагалися знищити позиції наших солдатів поблизу дамби, бої там практично не вщухають. Працюють ворожі міномети та снайпери. Над Маріуполем та околицями повсякчас знищують російські безпілотники-розвідники. З боку окупованих ДНРівцями території тривають обстріли. Постраждалих та руйнувань немає.